Зранку 19 жовтня понад 200 людей зібралися у Смілі під стінами будинку рад. На протест проти урядових обмежень вийшли переважно приватні підприємці. Вони запевняють, ледве пережили весняний карантин, як на часі знову червона зона і нові обмеження. Як і всі, хочу відстояти право займатися своєю діяльністю. Якщо я не зможу займатися своїм бізнесом, не можу заробляти кошти, для мене це банкротство і голодування. Як це можна? Якою діяльністю ви саме займаєтеся? Торгівля. В торгівельному центрі Непродовольчими товарами? Непродовольчим товаром, так. Карантин, який був навесні, як пережили? Дуже важко. По суті, це ті заощадження, що в нас були, ми всі витратили. І на сьогоднішній день другий раз зайти в цей карантин – це для нас просто погибель. Ми не зможемо вийти з цього, не збанкрутувавши. Для нас це крайня міра. Не можемо ми піти на карантин. Голова колегії підприємців Олександр Ніколаєв запевняє, що таке рішення влади є пагубним як для ФОПів, так і для міста в цілому. За ці дві неділі багато підприємців можуть просто не вижити і збанкрутувати. Тому ми зібрали близько 200 підписів і вимагаємо, щоб дали послаблення і дозволили працювати промисловим магазинам, дозволили працювати закладам громадського харчування. Але все це, ми розуміємо, що є загроза ковіду, відповідно, ми готові виконувати суворі карантинні обмеження, захищати себе, своїх працівників і наших відвідувачів. По-перше, це наші працівники будуть без роботи. Ми їм будемо платити мінімальну заробітну плату, але ж не в тому обсязі, який вони повинні заробляти. По-друге, якщо ця зарплата буде мала, відповідно, податок ПДФО, який ми сплачуємо до міської ради, він буде менший, відповідно, і місто не доотримує податки. Без роботи з понеділка залишились не лише чимало підприємців Сміли, а й величезна когорта найманих працівників, які теж мають сім'ї. Нас закрили, ми не ходимо на роботу, заробітну плату, де нам брати, за що нам жити, за що нам дітей кормити. Вони зарплату отримують, сидять отам, а ми зарплату не отримуємо, ми живемо від зарплати до зарплати, де нам гроші брати, за що нам жити. Закрили всіх підприємців, це так не робиться. Чого місна власть не може на себе цю взяти відповідальність, щоб ми працювали? Де людям гроші брати? Хай компенсують або хай платять нам заробітну плату, щоб ми могли за щось жити. Закривають приватних підприємців, звісно, в нас немає де робити, нам немає що оплатити. Вони отримують зарплатню від держави, ми від держави не отримуємо нічого. Тому що ми працюємо на частних підприємців. Вони стараються, вони створюють нам робочі місця, платять нам гроші. Якщо в нас закриті наші робочі місця, звісно, ми не можемо заплатити за послуги, газ, світ, вода. Нам нема за що їсти. В кожного є діти, в кожного є батьки, яким треба допомагати. Посадовці, котрі вийшли до людей, переконували, нині від них практично нічого не залежить. Є постанова Кабміна і її треба виконувати. Ці обмеження прийняті згідно постанови 641-ї. І комісія державна розглядає Смілі то, Харкову то. Одно засідання комісії, нам обрали тільки перевезення. Це не наше рішення. Так воно є. Кошти нам сплачуємо податки. Скажіть, будь ласка, за себе. Я ті саме задавав питання, коли ми сиділи в обласній адміністрації. Ті гарантії у мене немає. Це рішення Кабінету міністрів, не мої. Це моє рішення, я не можу. Цього статку я побувати не можу. Звернення до голови обласної адміністрації. Поїхали. Рішення підписати, ваше рішення. Звернення підписати підписами і поїхали до голови обласної. До протестувальників доєдналися і батьки малолітніх дітей. Малечі запевняють, ні з ким залишити вдома, а оскільки дитсадочки закрили, то мусять вести дітлахів з собою на роботу. Дітям буде безпечніше в садочку, де дотримуються всіх карантинних вимог, де немає жодного захворювання. Дітям буде там безпечніше, ніж з батьками їздити на роботу. Підписів ми зібрали з
скільки могли, але ми можемо їх зібрати і більше, у нас просто не вистачило часу. Я думаю, ми можемо їх зібрати, це не так важливо. Головне, що нас, щоб нас почули. Керівники Сміли людей почули, звернення громади взяли. Вже цього ж дня пообіцяли повторно у Смілі скликати комісію з питань техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій, на якій озвучити вимоги смілян і прийняти з їх урахуванням відповідні рішення. Шановна громада, хвилиночку, послухайте, я один не зможу вас перекричати. На підґрунті вашого звернення, по вашим пунктам, зараз ми зберемо ще раз комісію ТЕБ-ТНС, розглянемо ваше звернення і дамо відповідь в облдержадміністрацію щодо звернення громади і ваших пропозицій. Наразі більше я вам сказати нічого не можу. Самі ж підприємці запевняють, що загрозу небезпечного вірусу цілком усвідомлюють. Проте карантинні обмеження у Смілі мають бути розумними і, головне, дієвими. Я за карантин. То есть, но тогда, если мы хотим полностью победить этот карантин, то тогда нам надо весь город перекрыть на 2 недели, чтобы никаких движений, ничего не было. Тогда мы немножко остановим этот карантин. А если базары работают, другие магазины работают, вон, пожалуйста, очередь пенсионеров стоит, которые в зоне риска. Движение в городе есть, в маршрутках люди ездят без соблюдения правил, потому что если куча сидячих мест, даже сидячие места, уже идет нарушение, потому что там один человек на 5 квадратных метров, то смысл в этом карантине? Получается, люди теряют работу, семьи страдают, город страдает, потому что налоги не будут платиться. Что нам делать, как ФОПом? То есть тут надо мудрое какое-то решение найти. Выходы ужесточить именно меры предосторожности. Там мало людей в кафе или в ресторанах, или в магазинах. Ну, больше каких-то обрабатываний рук. Ну, вот такие методы. Потому что это не выход город остановить.